Удар по сімейному бюджету. Батьки розповідають, на гігієнічну продукцію за догляду за дитиною найбільше витрачають гроші на памперси. Ті впродовж місяця подорожчали майже на 50%. Для молодої мами Юлії різниці, де купувати підгузки, немає. Головне, аби ціна була найнижча. Бо в місяць на півторарічного Матвійчика витрачає 2 пачки. А це більше 300 гривень сімейного бюджету. Так було колись. Нині за ту саму кількість підгузків треба вже віддати близько 500 гривень. Ми намагаємося їх економити, бо самі по собі памперси дуже дорогі. Одна штука виходить десь близько 4 гривень, то уявіть собі, а в день таких треба 6 штук. В день 25 гривень тільки на самі памперси. То так доволі відчутно. У великих торговельних мережах ціни на підгузки за останній місяць змінились. Втім, не суттєво наразі. На близько 10% мають старі запаси. Окремі групи памперсів навіть продають по акції. Утім, цього надовго не стане. Звичайно, бачачи, що відбувається цей ріст, ми намагаємось збільшити наші запаси на складах. І на сьогоднішній день нам вдається ще тримати ціну. На ринках, у крамничках побутової хімії цінники вкотре переписують. Цей товар везуть з Європи, здебільшого із Польщі. Тож на ціну головно впливав курс валют. Через піки гривні здорожчала уся хімія. Півтора місяця коштувало пачкам памперсів 167 гривень, а на сьогоднішній день пачка памперсів коштує 245 гривень. Тяжко, тому що в мене самої ще дитина спить памперс, маленька, є 4 роки. І мені теж навіть на один день памперс, він виходить 4,50, мені накладно. Цінники на підгузки дриманули вгору після того, як лікарські засоби та вироби медичного призначення, до яких і входять памперси, обклали 7% податком. У порівнянні з минулим роком ціни зросли на 60%. У цьому переліку і підгузки для дорослих, і товари для соціально незахищених груп. Тут буде залежати курс іноземних валют, який буде впливати. Ну і в майбутньому це зміни в законодавстві, як воно далі, яким чином буде все відбуватися. Комфорт потребує більше грошей. Молода мама Юлія каже, подорожчання памперсів змушує швидше привчати синочка до горщика. Колись наші мами не мали такого комфорту, то мусили прати постійно ці такі паленки. Зараз ми маємо змогу мати трохи більше вільного часу, але маємо зато платити гроші. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Головні новини Львова.